зараз на сході нашої держави. Молоді люди, ваші ровесники, захищають нашу батьківщину від лютого ворога. Вони віддають найцінніше, що їм дав Господь Бог – своє життя. За те, щоб Україна була вірною, мирною, і за те, щоб відбулося і сьогоднішнє дійство ось тут. Держава Україна дала нам, викладачам, і вам, шановні сподеї, бронь. Але це не бронь не для того, щоб вас забирали на війну, а це бронь для того, щоб ви втричі більше старалися в навчанні, щоб ви з потрійною силою опановували знаннями, вміннями і навичками, і щоб ви з потрійною силою після перемоги відродили Україну, нову Україну, Україну, про яку моє покоління мріяло. Ваше покоління в ній має жити. Ми маємо чітко зрозуміти, що від кожного з нас залежить перемога. І ми сьогодні не тільки отримуємо знання, ми сьогодні готуємось до наступних буремних часів, коли від того, як якісно ви будете вчитись в цих стінах, залежить успіх цілої держави. Держави-лідера Східної Європи. Держави прикладу для всього світу. І саме ваше покоління буде отримувати естафету від наших поколінь і йти вперед. Має історичну пам'ять. Має дух українства. Тому що саме тут вчилися люди, які творили українську історію. Вітаю вас, достойні люди. На монастир Святого Спаса. Я хотів би побажати вам, дорогі сподеї, побажати сили і впевненості в тому, що ви творите велику справу, творите себе громадянами України, творите себе людьми, які будуть творити, розбудовувати Україну. І Україна буде великою європейською державою, і це багато в чому залежатиме від нас. Честь маю вітати вас з тим, що ми з вами народились українцями і українками. Честь маю, що у просторі часу під назвою «Життя» і «Сонячної системи» ми з вами громадяни України. Честь маю від того, що я хоч якось дотичний до цього дійства, до цих енергій.